Час не стоїть на місці, так само, як наше життя. Тому пропоную 5 хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі 5 хвилин для вічності. З вами Володимир Гриневич. Вітаю! Напевно, ви не раз чули таку заяву: я вірю в Бога, але не хочу належати ні до жодної церкви. Доктрини просто приводять людей до суперечок. На жаль, доктрини дійсно часто. Поділяють людей, особливо коли правота розглядається як показник християнського досвіду. Ми всі чули, як люди з погордою кажуть про тих, хто не згоден конкретно з їхнім поясненням. Вони зрозуміють, коли наблизиться до Господа. Навіщо потрібна доктрина? Наскільки важливо мати правильне розуміння, скажімо, істину про трійцю, про тисячолітнє царство, дозвольте висловити думку, що доктрина це перш за все метод, яким Бог відкриває нам різноманітні істини про самого себе. Якщо ми підходимо до вивчення Слова Божого з метою познайомитися з Господом ближче, то виявимо, що воно відводить нас від розбіжностей і розділень нашим палкам. Ким бажанням буде в першу чергу знайти більш чітку уяву про Бога, але як може, наприклад, доктрина про тисячолітнє царство збагатити наше розуміння Бога, не вдаючись в глибоку дискусію, скажу я вірю, що слова, які записані в 20-му розділі книги об'явлення, є правдивими. А інші померлі не ожили аж поки не скінчиться тисяча років. Це перше Воскресіння, блаженний і святий, хто має частку в першому Воскресінні, над ним друга смерть не матиме влади, але вони будуть священниками Бога і Христа і царуватимуть з ним тисячу років. В даних текстах показане співчуття Бога до людей, навіть до тих, хто кінцево і назавжди відкинув Його. Протягом тисячі років, коли спасенні всіх віків будуть царювати з Христом, померлі грішники будуть звільнені від агонії сатанинської присутності. Вони будуть спочивати в могилах до завершення тисячолітнього періоду. Доктрина про трійцю відкриває мені, що Бог є любов, а любов немислима без стосунків у далекому, далекому минулому, коли ще не було створених істот, Бог і тоді був любов'ю, бо Бог. Це три особистості. Це приносить мені велику втіху, бо я знаю, що створений по їх образу, відповідно до Божого плану, я призначений для дружніх стосунків, які несуть глибоке задоволення. Навіть відчуваючи себе самотнім у натопі, я ніколи не втрачаю цього переконання. Тому я з великою вдячністю приймаю кожну біблійну доктрину, адже вона відкриває мені певну грань досконалого Божого характеру. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за ті глибокі істини, які відкриті тобою на сторінках святого письма. Вони є доволі приємні і доступні для нас. Допоможи, Господи, нам приймати їх, допоможи, Господи, розмірковувати над ними і розуміти їх, і жити відповідно до Твоєї святої волі. Благослови і наших телеглядачів. Допоможи, Господи, їм приймати ту істину, яку вони чують, яку вони не можуть читати зі сторінок святого письма і допоможи, Господи, їм жити відповідно до Слова Твого. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, щоденне дослідження Біблії допоможе вам краще зрозуміти слово Боже і мати з ним гарні стосунки. В вашій увазі пропонуємо цікавий курс уроків дивовижні факти. Ви можете отримати їх, зателефонувавши до нас або написавши нам. Електронну адресу та номер телефону ви можете побачити на екрані. Бажаю вам Господніх благословень. До зустрічі завтра!